Більше 700 своїх вояків втратила російська армія за добу, що минула. Окрім того, у боях наші воїни знищили 8 ворожих танків і 16 артилерійських систем. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 13 березня маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські захисники ліквідували більше як 159 тисяч 800 російських окупантів. Ворог втратив 3474 танки і 6774 бойових броньованих машин. На 2503 одиниці стало менше у загарбника артилерійських систем. Не вражатимуть цілі 493 одиниці ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни відмінусували 259 одиниць засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 304 літаки і 289 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5354 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Збройні сили України знищили 2109 безпілотних літальних апаратів ворога та 907 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів виведено з ладу у кількості 251 одиниця. Дані уточнюються.